Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. На жаль, все частіше ми чуємо про неминучість втрати нашого головного багатства – природних ресурсів. Як врятувати від багаторічного забруднення Косівщинське водосховище і захистити від екологічної катастрофи місто Суми? Про це ексклюзивний спецрепортаж телеканалу АТВ. Розширеної наради за участі очільника області і фахівців у природоохоронній сфері добилась ініціативна група з числа жителів села Косівщина. Люди всерйоз занепокоєні екологічним станом Косівщинського моря. І на засідання прийшли із документальними підтвердженнями, що найбільше в Сумській області водосховище вже давно є осередком потенційної санітарно-епідеміологічної і екологічної загрози. Вчора в Косівщинському озері купались чиїсь діти. А сьогодні я від санстанції отримав свіжі, буквально гарячі дані з результатами дослідження, де написано, що вміст воді кишкових паличок роду ешеріхій як індикатор показника свіжого фекального забруднення склав до 7,5 тисяч при нормі в тисячу. Відповідний вміст латкопозитивних кишкових паличок склав у визначених створах 21-24 і більше 110 тисяч при рекомендуваній величині до 5. Проблема вся в тому, що по периметру Косівщинської водойми знаходиться декілька джерел забруднення. Олексій Чмак, покласти, ще ми зробили таке, як і визначили 6, які сьогодні попадають в Косівщинське озеро, які бачили його просто перетворюють на екологічну катастрофу. Ми нічого не можемо, нічого не знаємо. І сьогодні, консультуючись з нами, Косівщинське водосховище було створене для технологічних потреб Сумського хімкомбінату ще в 70-х роках 20-го століття. Микола Клочко хоче знати фахову думку спеціалістів щодо стану водойми. Це одне з найбільших водосховищ, площа його 240 гектарів. Об'єм води близько 4,1 мільйонів кубічних метрів. Питання щодо визначення пріоритетів шляхів збереження та покращення стану Косівщинського водосховища річки Сумка, в тому числі вирішення проблем забруднення водойм стічними водами. За останні 10 років Косівщинське водосховище утричі зміліло. Вкрай негативний вплив на нього спричиняє господарська діяльність і масова житлова забудова на його берегах. Стоки, які течуть із саду, да? Це річка, вибачте, фекальна товщиною, десь, мабуть, метрів 8-10. Є Сумська виправна колонія, стоки якої теж попадають до цієї річки. Є Сумський противотуберкульозний диспансер. Я сам ходив в відбірник, де мають ці води збиратися. Він зруйнований повністю, а під ним тече тоненька річка, яка все це підбирає і тече в Косівщинське озеро. Для мене головний тест. Я запропонував з тієї труби, яка тече, комусь випити стакан води. Знаєте, всі відмовилися. Екологи подають ще більш тривожні дані. Якщо ХПК-30 – це органічне забруднення, то фактично ми наміряли 130. Азот амонійний при нормі 3 ми наміряли 8 і там близько до 9. Стосовно протитуберкульозного диспансеру, ми отримали згоду Державної регуляторної служби в п'ятницю. Вчора ми розпочали там проводити перевірку. Відповідно до закону України про питну воду і питне водопостачання, у населених пунктах, де більше 2 тисяч населення, є обов'язковим впровадження централізованого водовідведення. У цьому питанні влада Сумського району, сіл Косівщини і Сад мають діяти у співпраці з владою обласного центру, аби приєднатись до мереж міста. Суми погоджуються на це за умови співфінансування робіт. За останні зустрічі, на якій я був присутній особисто, була видана технічна умова щодо будівництва стічного колектору на суму 21 мільйон гривень і протяжністю 3 кілометри. Заміну труби від 200 міліметрів до 400 міліметрів. Але крім того, що це величезні гроші, вони непідйомні не тільки для районного, для сільського, навіть для обласного бюджету, що і нема юридичних підстав, відповідно до бюджетного кодексу України, ні сільській раді, ні районної державної адміністрації вкладати гроші в інфраструктуру міста Суми. На сьогоднішній момент це дійсно загроза для міста Суми. Я тут повністю согласен. Є проблема відносно підключення частини КНС по поселку Сад до локальним системам міста Суми. Там є проблема як і фінансового характеру, але в той же час активне будівництво інфраструктури і жилих масивів міста Суми в ближайшее время могут нас привести еще к одной проблеме. То есть это очистные сооружения самого водоканала, которые сегодня находятся в критическом состоянии. То есть они не смогут параллельно принимать, перерабатывать не только городские истоки, но и
стоки Сумського району. В обласному управлінні водного господарства проблема забруднення Косівщинського водосховища відома не один рік. Однак вихід із ситуації бачить лише один. Я виходжу з пропозицією, щоб науковці обґрунтували ці питання і внести дані водохранилища внести до програми «Дніпро-21». На сьогоднішній день ні місто Суми не включили, ні річку Сумку, ні включене водохранилище. Аби врятувати водосховище, річки Сумку та Псел і захистити не тільки Косівщину, а й місто Суми від екологічної катастрофи, маємо напрацювати комплексне рішення. Така спільна думка учасників розширеної наради. Давайте зробимо конкретну робочу групу там з 10-12 не більше людей, представників всіх, і екологічна інспекція, і Олексій Петрович, від ваш представник, ви або хто там, ну там визначите. Всі, хто дотичний до цього, але вона має почати працювати там не через не за місяць, а з понеділка до дня Конституції, до 28-го. Вона має завершити свою роботу. І ми, виходячи з цього, вже будемо шукати і джерела фінансування тих заходів, які запропонується робоча група. Представники ініціативної групи із найактивніших жителів Косівщини говорять, не можна допустити, аби ситуація на водосховищі стала некерованою. І пропонують владі на цьому етапі встановити хоча б таблички, що купатись у водоймі небезпечно. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Хочеться вірити, що такі заходи будуть вжиті. Можливо, табличок, якщо їх поставлять, хтось і не побачить. Та сподіваюся, до наших матеріалів жителі навколо Косівщинського водосховища дослухаються і не будуть купатися та наражати себе на небезпеку. Скандал тижня – ЗНО з англійської мови. Абітурієнти, які пройшли зовнішнє незалежне оцінювання, впевнені – втратили бали через неякісно проведене аудіювання. Нечітка мова та зайвий шум не дали змоги продемонструвати знання. Офіційні результати тесту оприлюднять 15 червня. Втім, випускники та батьки вже б'ють на сполох. Аудіювання під час ЗНО з англійської запровадили вперше. Цього року абітурієнти мають прослухати запис тексту, а згодом відповісти на запитання. Не дуже якісний запис, він змінився, і ми вже не могли нічого говорити, тому що нам сказали на англійській мові, там було, що ми не можемо говорити, не можемо нічого робити і заважати іншим. Але через те, що запис був поганий, я підійняла руку, і замість того, щоб зупинити запис, то інструктори вони просто запитали, що сталося. Інструктор намагався відрегулювати колонку, розповідає Марія, але звук не став чіткішим. Перші декілька речень були українською мовою і були чіткими, тому діти погодилися з якістю, вони, звісно ж, розуміють свою рідну мову. Втім, коли зазвучав текст англійською, діти почали хвилюватися. Мова була не чіткою, мова була тихою, колоночки були дуже якісь там маленькі, хрипіли, тріщали, постійно їх там підкручували, коригували. Проблеми зі звуком виникли у машинобудівному коледжі. 16 із 58 запитань тексту, а це майже 30%, стосувались аудіювання. Випускники, які роками готувались до іспиту з репетиторами, не хочуть втрачати бали через технічну несправність. Тому пишуть спільне звернення до Центру якості освіти, міської влади та обласного департаменту освіти. На превеликий жаль, діти не скористалися своїм правом подати апеляцію у стінах аудиторії, де проводилося зовнішнє незалежне оцінювання. Чому? Тому що кожен побоявся і вирішив, коли я вийду, поспілкуюся зі своїми товаришами, але коли вони мали намагалися повернутися в аудиторію, вже їм дали відповідь, що ваш шанс втрачено і чекаєте, будь ласка, 15 червня, коли будуть оприлюднені в особистих кабінетах ваші результати і, відповідно, ви маєте тоді змогу подавати апеляцію. Абітурієнти просять розібратися у ситуації і не враховувати результати аудіювання або провести тест іще раз, використовуючи звук належної якості. Мені, по-перше, здається, що варто додаткову сесію провести, тому що це буде адекватно. Бо якщо ти не знаєш англійської, то ти не здаш, а якщо ти знаєш англійською, то покажуть результат. В обласному департаменті освіти про проблему знають. Втім, її рішення ускладнює порушення процедури. Скарги можна надавати під час складання іспиту, а не після нього. Апеляційна скарга подається в той день, коли складалися екзамени. В той день не було ніяких скарг. Всім дітям розказували, проводились пробні,
проводилися, це ж англійська мова була вже, от, ну, скажімо, із іноземних мов, останній екзамен. До цього була ще французька мова, німецька мова. Всім все, і вся техніка була перевірена. Питання вже вирішується на рівні Міністерства освіти. Чи проводитимуть додаткову сесію тестування, поки невідомо. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Коментуючи ситуацію з проведенням зовнішнього оцінювання, міністр освіти Лілія Гриневич повідомила, що зараз міністерство має 65 апеляційних заяв, з них 37 – у Києві. А для підготовки частини тексту аудіювання ОЗНО з англійської мови були запрошені носії мови, тобто, цитую, «Якщо ви знаєте мову, ви повинні розуміти її на слух». На обладнання для проведення аудіювання було виділено 17,5 мільйонів гривень. Проте деякі школи не отримали його, і воно було замінено іншим. Міністр говорить, якщо виявиться, що це саме ті школи, де написані апеляції, була погана якість, випускникам дадуть можливість перескласти зовнішнє оцінювання з англійської мови на додатковій сесії 4 липня. Ще одна освітня проблема на Сумщині. Навряд чи запрацюють всі заплановані інклюзивно-ресурсні центри для дітей з особливими освітніми потребами. Про це та як поліпшити умови проживання людей з обмеженими можливостями на території області говорили на обласній колегії. Головна тема колегії – безперешкодне пересування осіб з інвалідністю. Люди на візках не можуть потрапити до більшості будівель, оскільки при їх будівництві та капітальному ремонті часто забувають обладнати навіть пандуси. Наш злосчастный подземный переход на Героя Сталинграда и возле фонтана Садко, который, к сожалению, вбахали туда денег, и он недоступный остался. Я не уверен на 100%, что будет романтика доступная. Та компания, которая строила директора, директор сядет, или тот чиновник, который отвечал за это, сядет в инвалидную коляску и проедет потом по той стройке, что он считает, что это доступно. Саме для того, щоб врахувати потреби людей з обмеженими можливостями, на розгляд колегії презентують концепцію обласної програми забезпечення безбар'єрного доступу осіб з інвалідністю до об'єктів житлового фонду. Також говорять про необхідність створення обмінного житлового фонду. При будівництві йде обмін житла непристосованого для осіб з інвалідністю на те житло, яке буде побудоване, вже прилаштовано. Перший поверх, там 3 або 4 квартири, як це визначено по проєкту, в одному під'їзді. І таким чином ми прорахували, що за 7 років, наприклад, максимум, при тому, що здається в експлуатацію близько 10 будинків, 280 квартир можна надати особам з інвалідністю. І це вирішить майже повністю питання по сумах. Далі члени колегії заслуховують інформацію щодо створення інклюзивно-ресурсних центрів, які мають опікуватись навчанням дітей з особливими потребами. Попередньо в Сумській області планувалося створити 22 таких заклади, але зараз рішення прийнято по 18. І чи запрацюють вони до 1 вересня – невідомо. Справа в тому, говорять в департаменті, що органи місцевого самоврядування та районні адміністрації не надали вчасно інформацію про створення на їх територіях інклюзивно-ресурсних центрів. Є доручення прем'єр-міністра, є доручення президента. Вони мають виконуватись. Тим більше тут нічого особливого не потрібно робити, треба просто попрацювати. А потім ходять, плачуть, а чому нам менше, а тому більше. А тому, тому що де працюють, тому допомагають. І так, і такий принцип має бути. Я так розумію, що те, що планувало на 1 вересня його відкрити, це нереально, так? Ні. Ну це дуже погано, Ольга. Тобто дата не визначена, так? В цьому році вже не відкриєте. Ну, будемо старатися, хоча б декілька кабінетів поки що. Очільник області попереджає про масштабні перевірки посадовців в районах з боку Національної агенції з питань державної служби. Крім того, Микола Клочко пропонує направити залишок коштів від ремонту дороги Охтирка-Харків на інші автошляхи області. І з цим звернеться до Кабміну. Об'єднані громади Сумського району вже мають право розпоряджатися землею сільськогосподарського призначення. 4 з 6 ОТГ вже отримали земельні ділянки у комунальну власність і сподіваються, що це суттєво збільшить надходження до їх бюджетів. Навесні обласний Держгеокадастр розпочав процедуру передачі земель сільськогосподарського призначення об'єднаним територіальним громадам. Перша ластівка – Бездрицька ОТГ Сумського району, яка у квітні отримала 350 гектарів землі. Далі ще 7 громад – Хотінська, Нижньосировацька, Степанівська, Краснопільська, Боромлянська, Дубов'язівська та Чупахівська.
Геокадастр запрошує їх очільників на урочисту церемонію підписання актів прийому передачі ділянок. Це майже 18 тисяч гектарів землі, якими громади зможуть розпоряджатися самостійно. Вони розпорядники, вони мають право розпоряджатися, надавати чи для особистого селянського господарства, чи відповідно проводити торги, чи змінювати цільове призначення. Це все їхнє бачення. Ці кошти надходять громаду, і громада повинна розпоряджатися і землями, і відповідно тими коштами. І розуміти, звідки вони беруться ці кошти, і куди їх можна буде далі розприділяти. Сумський район є лідером за кількістю ОТГ, які отримали землю. Їх нині 4 громади із 6. Голова райдержадміністрації закликає користуватися довгоочікуваним ресурсом з розумом і пам'ятати про відповідальність перед людьми. Вийшло так. Громади створили, обов'язків додали, затратну частину значно збільшили, а от джерела наповнення, на жаль, поки що не всі можливості передали. Сьогодні це дуже серйозний крок. Говорити про створення робочих місць, про залучення інвестицій, про якісь аналізи планування податків. Ну все це неможливо, коли ти не маєш вплив на саме головне. Те, що є на селі, це перш за все земля. Для тих, хто хоче працювати, гребля відкрита. Держгеокадастр, президент, прем'єр-міністр надали вам таку можливість. Хто буде лінитися, це відразу буде видно, ви відчуєте по відношенню до людей. Особливі надії керівництво району покладає на найбільшу ОТГ Степанівську. Єдине, чого їй не вистачало – право розпоряджатися землею. У вас найбільше в районі промислових підприємств зареєстровано. Я дивився там по землі, койде, що є, те, що ми з вами взимку дивилися, коли інвестори приїжджали, але ми розуміли, що треба дочекатись. Треба час. Треба час на ті чи інші роботи. Тому повертаємося назад до розмови по інвесторах і починаємо реєструвати у вас додаткові підприємства. Свято вас. Я дуже вдячний за підтримку Геннадію Володимировичу і за розуміння того, що район – це одна ціла сім'я. І ми працювали завжди в районі, і з району не виходити збираємося. Так, ніхто вам і не дав. В обласному геокадастрі зазначають, до кінця року усі ОТГ Сумського району отримують землю у комунальну власність. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Тож, правильно спланувавши свою територію, облікувавши всіх землекористувачів, громада отримає кошти до бюджету від плати за землю та зможе використовувати їх для соціальних потреб. Та ключове тут – правильно спланувавши. А я б ще додала знати, як розпорядитися і, як кажуть, дай Боже, нашому теляті і вовка з'їсти. Творчість заради майбутнього колективи Палацу Сумського НВО вийшли з ініціативою збирати кошти, аби храм мистецтв продовжував розвиватися. Перший концерт в рамках благодійної акції «Культурний спадок обличчя нації», кошти від якого підуть на спеціальний рахунок для ремонту даху будівлі, провели в перший день літа. Сьогодні в залі яблуку ніде впасти, звітують діти. В Палаці культури Сумського НВО більше 15 колективів, де розвивають свої творчі здібності майже 1000 юних городян. Кожен з них – найцінніший скарб і особлива гордість. Паша Шикута в минулому році у нас представляв Україну і наше місто, представляв у Польщі, де бачився саме з папою Римським, який його нагороджував за його перемогу. Також Наталія Берест, вокалістка, якою ми дуже-дуже пишаємося, це така дзвіночок нашого міста. Для вихованців і їх родин Палац культури як другий дім, бо тут проводять весь вільний час. Дворець – це частина її життя і частина нашої життя. Никак. Потому что я сюда свою дочь водила, вот моя дочь. Вот, потом водила старшего внука, теперь младшую внучку вожу. И мы живем во дворце. Палац культури має понад півстолітні традиції. Для багатьох діячів мистецтв він був творчою колискою. Тепер цей храм мистецтв потребує підтримки. Вони завжди йдуть нам на зустріч, тому що тут дійсно потужні творчі сили. Ситуація фінансова зараз не дуже гарна, нестабільна. А палац, будівля наша, окраса нашого місту, руйнується.
І діти, і їх батьки вийшли з ініціативи про те, щоб, можливо, робити благодійні якісь акції, концерти, збирати кошти на відтворення палацу, щоб цей храм мистецтва, він продовжав існувати. Це палац дуже потрібний місту, тому що тут дуже великі традиції, колективи. Будівлю можна збудувати, можна реставрувати, а от колектив зібрати, виробити свої традиції, це дуже-дуже важко. Однозначно, для міста це перлина нашої культурної спадщини. Утримання палацу коштує СНВО понад 1 200 000 на рік. Дохідна частина цього об'єкта – лише третина від суми. Втім, машинобудівники, дбаючи про культурний розвиток юних сумчан, залишили його на балансі підприємства. Ми рішення о том, що дворець культури буде заводським, прийняли ще в прошлому году. І ви бачите, що сьогодні дворець по-прежньому заводський, і ми далі будемо його підтримувати. Ну, хотілося б не просто підтримувати, хотілося б його розвивати. Тому сьогоднішня акція – це, з однієї сторони, підтримка. Всі неравнодушні люди могли сьогодні прийти і підтримати наші колективи, наш дом. А з іншої сторони, все-таки дворець культури хоче показати, і колективи хочуть показати, на що вони способны. По суті діла, це їх отчет перед городом, перед заводчанами, о том, що вони можуть і куди вони розвиваються. Громадська організація «Творчий центр Пектораль» ініціювала благодійну акцію «Культурний спадок обличчя нації», кошти від якої підуть на спеціальний рахунок, а звідти на реконструкцію палацу. 35 творчих номерів від дитячих колективів, як перші цеглинки у будівництві мрії. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. І про приємне. Цього тижня, 6 червня, всі мої колеги-журналісти України відзначили професійне свято. На Сумщині діє 50 засобів масової інформації, де працюють сотні майстрів слова. Сумська міськрада цьогоріч організувала зустріч журналістів трьох поколінь. Гості були і в редакції АТВ. Неможливо уявити сучасне суспільство без інформації та журналістів, які її подають. Що так приваблює у цій професії, сьогодні з'ясовували представники трьох поколінь майстрів пера. Директор департаменту комунікації та інформаційної політики міської ради Антоніна Кохан в журналістиці з 1989 року. Впевнена, випадкові люди в професію не приходять. Що має журналіст в душі – це високу ступінь моралі, як би це старомодно, можливо, не звучало сьогодні, але високу ступінь моралі, професійність і, звичайно, такий творчий неспокій. Якщо це все притаманно, якщо ми це зберігаємо впродовж років, то ми є журналістами, то ми відбулися. Голова спілки письменників Сумщини власкору урядового кур'єра Олександр Вертіль, як ніхто знає, що ця робота не з легких. Перше побачив своє прізвище надрукованим у січні 1972 року в Білопільській районній газеті «Радянська правда». І магія друкованого прізвища на мене настільки подіяла, що я дав слово. Я спочатку хотів стати агрономом, потім археологом на «А», а потім став журналістом. І головне, що не шкодую. З'ясувалося, що міський голова теж мріяв про журналістику. Каже, ця професія має певні переваги. Мені вдавалося, що журналісти можуть казати все. І мені це подобалося. Я таку мав думку, і вона, до речі, не змінилася, що журналісти є професіоналами в усіх сферах. Тому що коли вони коментують сьогодні погоду, завтра будівництво, післязавтра якісь інші події громадські, дивлюся, оце спеціалісти. І мені хотілося тоді бути таким спеціалістом. Сьогодні, зізнається мер, не уявляє свого життя без журналістів. Лише за рік провели 85 медійних заходів, створили більше 6 000 інформаційних приводів, за що й отримали відзнаку «Мерія дружня до медіа». По-дружньому й дякували засобам масової інформації за співпрацю, подарунками та почесними грамотами. Сам святковий день був щирим на привітання. Голова обласної ради Володимир Токар вручив відзнаку за заслуги перед Сумщиною генеральному продюсеру АТВ Олександру Данильченку. Та цінний подарунок головному редактору Анастасії Криштоп та подякував колективу за об'єктивне та оперативне висвітлення подій. Хочу поблагодарити вас за те, що ви завжди показуєте правду і нічого, крім правди. Да. І професіоналість на вищому рівні, тому спасибо вам большое, з днем журналіста. Я хотів, щоб у вас завжди була улыбка на лице. Сьогодні квіти, подарунки і грамоти отримали чимало представників АТВ. Грамоту обласної ради вручили Дмитру Сіманенку. Директора телеканалу АТВ Сергія Кличка та заслуженого журналіста України Тетяну Полозову відзначили грамотою голови Сумської райдержадміністрації. Антоніну Борзеленко – подякою голови Сумської облдержадміністрації. Адже на питання, що таке журналістика, вони завжди відповідають – стиль життя, точніше, невиліковний діагноз. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Робота четвертої влади цікава, але насамперед відповідальна. Чи довіряють медійникам сумчани? Дивіться далі. Довіряю, дуже довіряю. І шаную їх всіх. І у них дуже тяжка праця у журналістів і опасна. Знаєте, в сучасному світі довіряти ЗМІ можна не повністю, тому що деякі компанії виникають недовіру. Ви розумієте чому? Тому що зараз іде не тільки війна на нашому сході, а йде інформаційна війна. І, на жаль, наші пасуть задніх. Тому я бажаю вам ваше професійне свято бути впевненим в собі, досягати своїх висот і завжди казати правду, якою б гіркою вона не була. Довіряємо і вважаємо, що журналісти повинні бути в ногу з подіями і говорити людям правду. Ну, звісно, довіряю. Професіоналізм. От. Відкрито, значить, ну, дачу інформації відкриту. Ну і поздравляю все-таки вас. Більш об'єктивної думки нам, мабуть, би хотіли побажати. І щоб якби не виражали свої думки журналісти, а просто давали факти. Якщо чесно, то звичайно, я, ну, к современним новостям, всяким там к журналістиці, я відношусь, ну, как бы немного з довірою, но все равно немного скептично. Утки постоянні. Для того, щоб поговорити про те саме, правди нема, і ніде нема. Якщо так взяти взагалі, довіряємо, чесно довіряємо. І багато є різних, там, можна сказати, якихось там недоліків, і все, а взагалі довіряємо журналістам, в основній масі. Ну, довіряємо, але провіряємо. Ні, ну, знаєте, ми і радіо слухаємо, і телебачення, і інтернет дивимося. І робимо висновки. От, забагато реклами, звісно, але є і патріотичні такі, хороші, професійні журналісти. Це дуже добре. Бажаємо вам здоров'я, успіху. З праздником. І з праздником, прежде всього. Дуже за вас довольні, що ви молоді такі журналісти. Успіху вам, удачі. Побільше знімали програм цікавих дуже. І я люблю, і я б хотіла теж стати журналістом. ТВ – це круто. І довіряємо, і з таким прекрасним святом вас вітаємо. Достойна професія, і достойні люди працюють в цій професії. Зі святом вас! Єдине, що здивувало, до професійного свята жоден з журналістів України, і я перевірила, указ президента від 6 червня не отримав звання заслуженого. Невже немає гідних? Ой, ні, перепрошую, є. Державні нагороди Орден за заслуги 3-го ступеня та княгині Ольги 3-го ступеня отримали такі журналісти, але київських телеканалів та видань, лояльних до президента. Що ж, вітаємо колег. А ще 6 червня 209 років з дня народження поета зі світовим ім'ям Олександра Сергійовича Пушкіна. Якщо хтось не пам'ятає, казка про царя Салтана, Руслан і Людмила, Євгеній Онегін. Я вас любив, любові, що быть може, чи я помню чудне мгновення. Перепрошую за російську, але процитую ще одного вже радянського поета Ілю Сельвінського. А серед многих примет одна проступает, как ноти. Скажи мені, хто твій поет, і я скажу тобі, хто ти. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.